В американському конгресі затвердили резолюцію щодо протидії другому північному потоку. Проголосували одноголосно. Що в ній записано і які ще кроки готують конгресмени? Дмитро Анопченко вивчав документ. У Конгресі США і в Сенаті, і в Палаті представників зараз розглядають з десяток різних документів, спрямованих на стримування Росії у сфері енергетики. Напередодні проголосували перший з них. У резолюції 1035 Трампа просять підтримати енергетичну безпеку Європи, зменшуючи залежність від поставок з Росії, і закликають до нових санкцій. Переконані, що другий північний потік для європейської енергетичної безпеки та інтересів Сполучених Штатів – це радикальний крок назад. Закликаємо європейські уряди відкинути цей проект. Підтримуємо запровадження санкцій щодо другого північного потоку. Ця перша резолюція Нижньої палати – документ радше символічний, адже Міністерство енергетики або, скажімо, Міністерство фінансів Сполучених Штатів ще не можуть ним керуватися. Це ще не закон. На його підставі не можна вживати заходів або запроваджувати санкції. А важливий цей документ, тому що показує настрої в Конгресі, адже за резолюцію проголосували всі без винятку присутні конгресмени – і демократи, і республіканці. Тобто підтримка двопартійна, а в Америці це зараз буває нечасто, і підтримка дуже потужна. Документ представив у Нижній палаті конгресмен з Техасу Майк Конвей. Людина авторитетна. Достатньо сказати, що він очолював парламентське розслідування питання, чи був зв'язок штабу Трампа з Москвою під час виборчих перегонів. І серед його головних аргументів проти газопроводу – слова про Україну. Як вплине цей проект на українську газотранспортну систему? Вона просто спустошиться і припинить свою роботу. Протидії північного потоку цими днями стає центральною темою і для американських ЗМІ, і для американської влади. Причини блокувати російський проект у всіх різні – від політики до економіки. Адже як альтернативу Сполучені Штати пропонують поставки Європі свого зрідженого газу. Та зараз всі ці численні інтереси зійшлися на одному. І в кулуарах Капітолію вже відкрито говорять – ця перша резолюція – тільки початок. Конгрес планує бути жорстким і рішучим. Діяти, а не просто обмежуватися словами про глибоке занепокоєння. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».